За дотриманням постанови Кабміну слідкуватимуть правоохоронці. Вони реагуватимуть на звернення громадян. Порушення, тобто гучне прослуховування музики чи фільмів, бажано зафіксувати на відео. Наразі таких звернень не надходили, повідомили у патрульній поліції. Про те, чому вирішили запровадити обмеження та як це позначиться на комфорті українців, поговоримо із заступником міністра розвитку громад, території та інфраструктури України Сергієм Деркачем. Пане Сергію, вітаю вас. Як чуєте студію? Вітаю, чути чудово. Поясніть насамперед, в чому була необхідність ухвалення такої постанови урядом? 9 травня Кабінет міністрів затвердив відповідну постанову. І тут важливо нагадати предісторію, тому що раніше Верховна Рада ухвалила відповідні законодавчі зміни, і вони передбачали саме публічне використання музики держави-агресора. І, власне, на виконання вже цих законодавчих змін і була прийнята постанова Кабінету міністрів щодо якраз правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. І ця постанова набрала чинності з моменту публікації, тому вона вже фактично діє. І тепер водії автобусів, наприклад, мають повне право не допускати до перевезення, до салону тих пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. І це може бути так само і включення музики голосно держави-агресора. І також було встановлено, що водіям автобусів заборонено включати музику і фільми. Тільки це дозволено, якщо в даному транспортному засобі є можливість включення музики чи фільмів через навушники для кожного пасажира. Ну і таке саме обмеження і для таксистів. Тепер таксисти зможуть вмикати музику, якщо не заперечує пасажир. Ми вже згадували, що громадяни можуть звертатися у разі порушень до правоохоронців. Відповідно, вони повинні реагувати, але ось чи повинні якось на такі ситуації також впливати перевізники і місцева влада? Чи можливо до них звертатися? Дуже важливо і важливу роль відіграють саме організатори перевезень. В даному випадку це органи місцевого самоврядування, це обласні військові адміністрації і це Міністерство відновлення. Тому що всі ці організації відповідають за організацію конкретного маршруту. Якщо встановлюється порушення, то організатор конкурсу на маршрут може скасувати такий маршрут і запустити конкурс знову для того, щоб нові перевізники, які не порушують таких правил, змогли виграти конкурс і фактично далі вже здійснювати ці маршрути. Тому дуже важливо також звертатись не тільки до правоохоронних органів, а саме до організаторів перевезень. Якщо це умовно маршрутний транспортний засіб в місті, то це міська влада, яка організовує маршрут. Я ще пропустив, а яка відповідальність у разі порушення? Відповідальності як такої немає саме для працівників, для перевізників, але знову ж таки ця відповідальність може бути в тому, що перевізники не зможуть більше оперувати, їм заборонять користуватися цим маршрутом, і організатори конкурсу оголосять новий конкурс. Якщо ж ми говоримо вже про порушення громадського порядку, то коли, як ви з самого початку сказали, на це повинні реагувати правоохоронці, в нас є і Національна поліція, в нас є Укртрансбезпека, ті органи, які здійснюють перевірки пасажирського автомобільного транспорту, якщо вони будуть виявляти порушення, вони можуть складати відповідні адміністративні протоколи. Ми говоримо про громадський транспорт, автобусні перевезення. Розуміємо, що це насамперед відповідальність місцевої влади. Але ось, якщо говорити про якість таких перевезень, на рівні міністерства, які зараз робляться кроки чи планують робити кроки для його поліпшення? Ми, як міністерство, формуємо правила, як то кажуть, формуємо політику, ті правила, за якими будуть працювати громадський транспорт в містах. Саме за діяльність в частині громадського транспорту, його якість і безпеку відповідає, звісно, організатор цих перевезень, і це місцева влада. Але з нашого боку ми хочемо врегулювати сферу громадського транспорту. Зараз працюємо над таким реєстром
громадського електротранспорту для того, щоб з'ясувати, в якому в нас технічному стані зараз знаходяться тролейбуси і трамваї. І у нас буде єдиний реєстр, який дасть можливість проаналізувати, скільки в нас є електротранспорту в країні, що нам ще потрібно для того, щоб забезпечити необхідну кількість того чи іншого громадського транспорту. Крім цього, ми вносимо і зміни до законодавства. Ми внесли зміни нещодавно, за якими організатори перевезень зараз можуть обирати як критерій конкурсу на маршрут це вік того чи іншого транспортного засобу, що не дозволить маршрутним транспортним засобам, які вже застарілі, які в поганому технічному стані, бути представленими на конкурсі і здійснювати перевезення. А ось ви сказали про вік транспорту, що це є проблема, так, чим старіша машина, то тим більше небезпека, що щось може трапитись під час поїздки. От скільки такого транспорту в Україні, в українських містах, населених пунктах? Залежить від населеного пункту і залежить від маршруту. Тут важко сказати якусь конкретну цифру. Зрештою, в нас оновлюється автопарк, але, звісно, в часи воєнного стану дуже важко вирішувати питання з оновленням автопарку. Наше зараз одне з ключових завдань – це оновлення тих маршрутів, особливо в деокупованих територіях, там, де була порушена логістика, там, де були порушені шляхи, зруйновані дороги, зруйновані мости. Тому ми зараз, як міністерство, знаходимо нові можливості для того, щоб відкривати маршрути і сполучати ті міста для людей, особливо в деокупованих регіонах. А як, можливо, централізовано вдається закуповувати такий транспорт для тих громад, які постраждали і страждають від бойових дій? Адже ми розуміємо, що на місцях зараз не до того, щоб закуповувати новий транспорт і, як ви говорите, налагоджувати оці нові напрямки, маршрути. Законодавство якраз говорить про те, що в нас саме органи місцевого самоврядування відповідають за роботу з своїм громадським транспортом в містах. В деяких містах є комунальні підприємства, які цим займаються. В більшості міст України це приватні перевізники займаються оновленням транспорту. Ми з позиції держави працюємо із міжнародними партнерами для того, щоб міжнародні партнери надавали нам так само гуманітарну допомогу, в тому числі і з автобусами. Нещодавно така допомога була надана деяким регіонам країни, тому ми так само працюємо і над цим питанням. І ви вже озвучили зміни, які проводяться на рівні міністерства, але от якщо говорити не про зміни, а про те, от що насамперед, на вашу думку, треба змінити, щоб якість перевезень поліпшилася і щоб ми максимально наблизилися до європейських стандартів? В нас багато моментів, з якими ми хочемо попрацювати для того, щоб більш ефективніше підходити до питання пасажирських перевезень. Ну, перше, це питання такої дерегуляції і збільшення ринку для того, щоб дати можливість перевізникам швидше отримувати маршрути і збільшити кількість перевізників на ринку. Для цього ми зробимо і плануємо зробити електронну подачу документів для того, щоб пришвидшити процес отримання тих відповідних документів, які дозволять перевізнику оперувати на конкретному маршруті. Це збільшить кількість перевізників і це збільшить конкуренцію і, звісно, зменшить ціну для квитка для кожного пасажира. Крім цього, дуже важливо, щоб пасажир знав, які маршрути діють в тому конкретному чи місті, чи в регіоні, чи в країні, чи міжнародні маршрути. Для цього так само працюємо над реєстром маршрутів, для того, щоб у кожного громадянина була можливість швидко віднайти той самий зручний маршрут і дістатися тієї точки, куди він планує поїхати. Пане Сергію, і на сам кінець хочу згадати за Є черга, функція, яка вже запрацювала у травні на міжнародних автомобільних пунктах. Пройшло вже декілька днів. Розкажіть, чи можна вже говорити про якісь там перші проміжні результати? Так, звісно, ми вже можемо і похвалитись, як би сказав, тому що багато водіїв скористалися цією послугою. 8 травня ми масштабували проект «Електронна черга» і цю систему на
16 вантажних пунктів пропуску. До цього він працював як пілотний проект виключно на одному пункті пропуску Ягодин-Дорогуйську в Волинській області. За цей тиждень у нас більше ніж 40 тисяч водіїв вже користуються цією системою. У нас на сьогодні з початку запуску цієї системи вже 103 тисячі автомобілів здійснили переїзд кордону саме через систему електронна черга. Тому ми можемо говорити про те, що ця система досить активно використовується і досить ефективна. Крім цього, ми можемо відразу з вами побачити, як і громадяни, так і перевізники, так і водії, які черги зараз існують на кордонах для вантажних транспортних засобів просто в онлайні. Заходячи в програму «Електронна черга», ви можете побачити, скільки вантажних транспортних засобів стоїть в електронній черзі по кожному конкретному пункту пропуску. На сьогодні загальна кількість вантажівок, які стоять в черзі, це 12 тисяч загалом по Україні. Пан Сергію, дякую, що доєднались до студії. Нагадаю, ми спілкувалися із Сергієм Деркачем, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.